конкурсів другого етапу обласного конкурсу в четвертому року 2016 року. Я хочу відмітити, що географія конкурсу поширюється. Я пам'ятаю, в 1994 році проводили вперше цей конкурс, і було менше бажаючих. Дозвольте побажати в наступному році тільки гарних новин. Я дуже сподіваюся, що в наступному році ми святкуватимемо найбільше і найкраще свято за останні роки – це свято встановлення миру нарешті на нашій землі. У другому обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016» педагоги пройшли 5 видів інтелектуальних змагань, за підсумками якого і були визначені переможці. Переможці різні, переможці класні, але хочу сказати, що і всі інші учасники теж класні, тому ніхто в цьому конкурсі не програв, в цьому конкурсі всі виграли, ну а 4 найкращих, вони на себе звалили ще таку солідну ношу відповідальності, бо вони будуть представляти Житомирську область вже на всеукраїнському етапі. Члени журі конкурсу, які теж мають власний досвід участі у такому авторитетному змаганні, розповідають, що сьогодні рівень педагога вимірюється вмінням подати матеріал із застосуванням сучасних інформаційних технологій, що й довели переможці конкурсу. Вони вільно володіли комп'ютерною технікою, вони показували гарні презентації, вони створювали освітні проекти, які входили як одне із необхідних умов участі в конкурсі. Вони створювали блоги і показали достатньо високий рівень свого професіоналізму. У номінації «Математика» диплом переможця здобула Хімічук Галина, вчитель Дубрівської загальноосвітньої школи Баранівського району. Жінка розповіла, що за цією нагородою стоїть підтримка родини. Троє дітей та чоловік-педагог не тільки вболівали за матусю, а й всіляко допомагали готуватись. Моє життєве кредо – це слова відомої сучасної української письменниці Ліни Костенко. «Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом». Я насправді люблю свою професію, люблю дітей, отримую від неї задоволення. І я сподіваюся, що своєю роботою я хоч якимось чином буду потрібна своїй Україні і приносити моїй користь. Наступний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2016» відбуватиметься в березні-квітні наступного року.